На польсько-українському кордоні ситуація щодня ускладнюється. У п'ятницю українські водії, які стоять на пункті пропуску Корчова, оголосили про готовність почати голодування. Все через недотримання домовленостей польськими мітингарями. Польська поліція також додає градус напруги. Краківець Корчова не пускають людей до магазину. Води нема, солярі нема, їсти нема, всім до барабану. Водій міжнародних перевезень Роман Власюв в коментарі Радіо Свобода розповів, що напередодні була домовленість із польськими перевізниками, що вони пропускатимуть по 7 авто на годину. Однак ці домовленості працювали недовго. Після 22-ї години вони були зірвані і знову мітингарі почали пропускати по одній вантажівці. Вночі, коротше, не пропустили ні одної машини. Ви висунули свої умови, що в одну годину одна машина. Тобто якось так, друзі. Це, ну, я не знаю, вони знущаються над нами, чесне слово. Тож, близько 200 водіїв йшли знову поспілкуватися з польськими протестувальниками. Однак посеред поля їх заблокувала поліція. Останні заявили, що по їх законам стільком людям в одному місці збиратися не дозволено. На перемови все ж пішло двоє українських водіїв. Українські перевізники, які вже близько 2 тижнів стоять поблизу пункту пропуску Корчова, оголосили свої вимоги. По словам Власюка, вони вимагають пропустити одним виїздом всі ті вантажівки, які мали вночі поїхати згідно домовленостей 7 машин в годину, а також збільшити надалі пропуск до 14 машин. Якщо ж умови будуть не виконані, то українські водії готові оголосити голодування. Вони заявили, що перейдуть тільки на воду і чай. 1207, бачите? Угу. Видно добре. Угу. Це тільки нас, бензовози, рефрижератори, АДРи, те, що може рвануть так, що тут може, не дай Бог, така екологічна катастрофа, що тут не стане, до Ярослава достане, і до Корчової, і до нашої сторони. Блокування пунктів пропуску для вантажівок польськими мітингарями триває від 6 листопада. Вони вимагають, зокрема, повернення дозволів для українських водіїв і вилучення польських машин із електронної черги. За час блокади на пунктах пропуску вже померло кілька людей. Там також утворилися черги з тисячі вантажівок. У них закінчується їжа та паливо. А Україна втрачає щодня мільйони доларів. Як думаєте, скоро закінчиться блокування? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки. І обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.